Окупований Севастополь атакували надводні безпілотники. Про це повідомив так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв. За його словами, нібито чорноморський флот РФ вночі 24 квітня відбивав атаку надводних безпілотників на місто. Згодом він доповнив, що російські сили проти підводно-диверсійного забезпечення збили один безпілотник. Ще один, нібито, вибухнув сам. Так званий губернатор. Також додав, що знешкодження безпілотників сталося на зовнішньому рейді, а тому жодні об'єкти у Севастополі не зазнали пошкоджень. Хоча деякі російські телеграм-канали опублікували фото будинків з вибитими вікнами внаслідок нічних атак.